Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо про дуже філософське питання, як зараз проходить зоозахист в Україні, чому потрібні або не потрібні притулки, як вирішувати проблеми безпритульних тварин. Ми обрали місце дуже символічне для відповіді на це питання, тому що це коте містечко на території Київського зоопарку, і це приклад того, як ми б хотіли вирішувати проблеми безпритульних котів. Тобто от ми їх зібрали з території зоопарку, полікували кого треба, а кого треба стерилізували, провакцинували і потім роздаємо в добрі руки. Це ідеальний варіант. Всі інші варіанти, на жаль, не ідеальні. І в нас є перед очима приклад з одного боку Європи, з іншого боку приклад СРСР і Росії, і пострадянських країн. Що таке європейський підхід? Це тотальний відлов всіх безпритульних тварин, який стався умовно в 90-х, на початку 2000-х, так як сталося, наприклад, в Польщі. Зараз в Польщі, ідучи по Варшаві, ви не побачите жодного безпритульного кота. Я ще в 2009 році там був, і вже була така ситуація. Там є притулки, але немає такого поняття, що в підвалах тотально живуть коти, нещасні і шукають добрі руки. Це явище було викорінено саме тотальною стерилізацією, і з іншого боку Європа підійшла до цього страшенними штрафами. Тобто це відповідальний власник, і відповідальність ця налаштовується завдяки тому, що якщо ти викинеш тварину на вулицю, то заплатиш декілька сотень євро. Це б'є по кишені, і це не дуже приємно. Тому будь-яка людина, будь-який мешканець Європейського Союзу тепер подумає, перш ніж брати кота або собаку, а потім викинути її на вулицю. Як на мене, такі самі штрафи треба впроваджувати в Україні, тому що українське населення не розуміє поняття просвітництва, не розуміє лише поняття штрафу, скажімо так. Тому я виступаю і буду виступати за те, щоб було впроваджено з одного боку це жорстоке штрафування за викидання тварин, а з іншого боку всіляке спонукання, в тому числі і позитивне, до того, щоб тварин стерилізувати. Насправді, з домашніх тварин мають залишитися лише породні, якісь такі, знаєте, дуже рідкісні породи, типу там мейн-кун, який століттями вирощувався, саме цей мейн-кун, там він придатний для того, щоб ним милуватися. І ця тварина, вона вже цілими поколіннями живе вдома, вона розуміє, що такі діти, що такі люди, і вона до них нормально ставиться. Натомість, якби всі ці котики, які ми бачимо довкола нас, вони, на жаль, з точки зору якоїсь такої породності, вони вже не дуже потрібні людству. Тому таке, знаєте, наше ідеальне майбутнє, ми прийдемо лише до того, що будуть лише окремі рідкісні породи, і зовсім не буде безпритульних тварин і так званих безпородних котів і безпородних собак на вулицях. Я це кажу не для якогось такого породного шовінізму, а для того, щоб просто елементарно залишився якийсь розумний мінімум котів і собак. А решта не шлялася по вулицям, вибачте на слові. Наступне питання, якби що робити конкретно в Україні, треба відмовлятися від цього радянського спадку, як це я називаю. Тому що, якщо ви в Європі цю проблему вирішили, то у нас це не вирішується, ця проблема не вирішується з цілого низки причин. Перше, це наша традиційна корупція, тому що якби чиновники дуже хотіли, вони ще б на середині 90-х вирішили це питання. Натомість, якби на відлові тварин було вигідно наживатися. Навіть доходило до того, що на початку 2000-х, там, наприклад, собак, вибачте на слово, здавали на м'ясокісну муку, і це було вигідно власникам так званих комунальних притулків для тварин. І навіть коли ми намагалися виводити це на чисту воду, вони казали, типу, активісти все видумують, або активісти на нас зводять наклад. Натомість активісти просто кричали про те, що не відбувається страшенна корупція і зловживання владою. На щастя, навіть в таких потворних формах в Києві це припинилося. Зараз ми вже не чуємо про м'ясокисну муку і всякі такі інші речі. Але навіть підводні течії досі залишилися. Тому, на жаль, конкретно в Києві, в столиці, в великих містах обласних центрах, це завжди питання політичне, знаєте, і питання такої політичної волі. Насправді, вирішити проблему безпритульних тварин можна за 10 років спокійно, абсолютно. Це все залежить від ефективного менеджменту, якщо говорити про це такими господарчими термінами. Нарешті в Україні тільки зараз з'явилося поняття прав тварин і добробуту тварин. На Заході ця традиція тягнеться ще з 1830-х років, коли було створено RSPCA. В Британії це називалося Royal Society for the Protection of Animals, Королівське товариство захисту тварин. Тоді вони більше, його засновники звертали увагу на таких там сільськогосподарських тварин типу коней, але вони заклали підвали на того, що досі на рівні чинного законодавства в дуже багатьох країнах, деяких штатах США, закладено поняття animal welfare, добробут тварин. Тобто кожна тварина має право на те, щоб, наприклад, на життя без болю,
на те, щоб її не вбивали, а залишили в живих, і подібні такі речі, які раніше застосовувалися лише до людей. У філософії це називається антропоцентризм, тобто лише людина має права, і антиантропоцентризм, тобто всі інші живі істоти, а не лише люди, також мають права. Я зараз не буду говорити про якісь утопічні речі, тому що ми, знаєте, за сотні років прийдемо до того, що люди там не будуть їсти тварин, чи щось, якісь такі от, знаєте, ідеальні речі будуть впроваджувати. Але хоча б на рівні того, щоб ми поважали домашніх тварин, те, що англійською називається pet animals, це вже можливо цілком зараз. Уже зараз ми можемо, наприклад, відмовитися від носіння хутра, тому що це не потрібно сучасній людині. Ми можемо відмовитися від жорстокого вбивства, отруєння і всього іншого безпритульних тварин, ми можемо регулювати цю сферу. І якщо Україна це все реалізує, а Україна має це реалізувати, тому що вона ж хоче вступати в Європейський Союз, то Україна нарешті стане на рівні з цивілізованими країнами.